Що каже великий, додому? Що каже за яйця? 15. Сколько? 9, если не надо. Урядили ке? Не урезал. Молодець. Не можеш тобі уряд. Юширо. Молодец, Юширо. Ей, дедо, що прати? Добре ли це яйця? Дедо? Много шарелище. Па треба да бидат шарени. Тек не са. Старий, що кажеш? А я оставляю. Я тому бацом не інтереса. Ей, Рікі! Нілсон Річ. Що відтина? Що все? Сама до тобі, де май на фановство, май рак. Де на... Я тебя аппарат не против фильма. Що мене прошу? Фильма. Ой. Что?